Василь Голобородько «З дитинства дощ». Я оплетений весь до нитки у зелене волосся дощу. Оплетена дорога, що веде до батьківської хати. Оплетена хата, що видніється на горі, як зелений птах. Оплетене дерево, що притихло стоїть над дорогою. Оплетена річка, наче блакитна стрічка, дівочу косу. Оплетена череда корів, що почивають на тирлі, а хмара плете й плете зелене волосся дощу. Холодне волосся дощу. Але усім тепло, усі знають, дощ перестане. І хто напасеться, хто набігається, хто нахитається, хто насидиться на горі, хто належиться, а хто прийде додому у хату, наповнену теплом, як гнізді.